Для любителів детективних історій провели зустріч із рівненською письменницею Ксенією Циганчук. «Коли приходить темрява» – саме таку назву має книга, яку авторка представила на загал юним шанувальникам такого виду жанру. Захоплюючий сюжет книги розгортається у Рівному, а головний герой перетворюється у справжнього детектива, який розслідує вбивство. Головний герой на початку книги випадково наштовхується, знаходить тіло людини, так? Ось, він нічого не бачив, нічого не чув, нічого не знає, але чомусь після цього випадку за ним хтось починає стежити. Спочатку він перечуває, що щось не так, от інтуїція підказує йому, щось не так. А пізніше, коли його намагаються вбити, то він вже і справді розуміє, що інтуїція його не підвела. Завдяки книзі «Коли приходить темрява» молода авторка стала лауреатом міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» та володаркою премії «Золотий пістоль» за найкращий детектив. Також авторка розповідає, що інколи навіть доводилось їздити містом із рівненськими патрульними, аби якнайкраще передати всю історію містичного вбивства людини. Це от суто поліцейський детектив. Там на реальних подіях ця книга написана. В поліції мені підібрали сюжет, тобто вони мені дали кілька різних справ, якими вони колись займалися. І я вибрала для цієї книги одну із тих, яка мені сподобалася. Головна героїня тут в цьому романі патрульна. Крім того, письменниця поділилась видавничими планами на майбутнє, а саме виходом книги в новому для українського читача стилі «Хорор». Називатиметься вона «По той бік пам'яті» і вийде через місяць. З творчістю авторки прийшли познайомитись і студенти. Ділиться враженнями від зустрічі Юрій Дідук. Детектив – це взагалі таке поняття заінтригованості. І сам письменник, він нам дав зрозуміти, ми ще не читали книгу, але я думаю, що я обов'язково її прочитаю, адже, як казала сама письменниця, що сюжет дуже непередбачуваний, що нам дійсно цікаво буде. Завітав познайомитись із творчістю молодої письменниці і Григорій Бодашко. Каже, що детективними історіями цікавився мало, проте зустріч із Ксенією Циганчук сподобалась. Мені детектив як література для читання в основному не цікавить. Мені зацікавлює більш фантастика, але єдиний детектив, який мені подобається з книжного, це Шерлок. Молода авторка признається, що для написання своїх творів доводилось вивчати чимало спектрів різних професій і навіть психологію людини. І зізнається, що мріє, аби її книгу в майбутньому екранізували в кіно. Катерина Сірук, Віталій Лазарчук, випуск новин.